знову повертаємось до вас. Будемо спілкуватися із цікавою гостею сьогодні і говорити будемо про спів на Закарпатті. Так, поговоримо сьогодні із Мар'яною Сухоловою. Це талановита співачка, яка розкаже нам про свою творчу діяльність, про здобутки у творчості та плани на майбутнє. Доброго ранку. Доброго ранку, дівчата. Розкажіть, будь ласка, трошечки про себе, про свою творчу діяльність, коли вона розпочалася і що вже вдалося досягнути? Ну, розпочалася вже доволі давно, тому що, ну, власне, перші кроки і на сцені я з раннього дитинства. Ну, десь з років 10. І, до речі, в цьому році вже такий буде творчий ювілейний вечір, до якого я готуюсь і концертними номерами, і різними технічними організаційними моментами. Це вже 25 років, як я на сцені. Та вам хіба не 25? 25, дівчата. Але, як кажуть, менше з тим, вік віком, але це дійсно, ну, такий доволі такий серйозний відрізок часу життя, який фактично і практично пройшов в моєму житті, пов'язаний з творчістю, зі сценою, з музикою, з піснею. Свій час багато об'їздила конкурсів, фестивалів, брала участь, різні перемоги, і гран-прі, і перші, і другі, і треті місця, і просто. Завжди важливо в таких конкурсах, фестивалях не так якась перемога, як участь, знайомства нові, обмін так своєю творчістю з іншим, а також подивитися на інших, ну і так далі. Воно все потрошки так от тягне одне все за собою. Закінчила по спеціальності, тобто десь в певний час свідомо для себе обрала саме цю спеціалізацію. У нас в Ужгороді я навчалась спочатку по класу фортепіано в музичній школі, ну, як зазвичай, всі дітки, батьки кудись дають, когось на танці, когось там до музики більш спрямовують. Ну, батьки мої бачили в мені, що мені це подобається, тому, от, власне, якийсь такий вибір десь так спочатку для мене несвідомо вийшов. Ну, а згодом вже, звичайно, що поступила музичне училище в нас в Ужгороді по класу академічного співу, хоча душа моя тяготіла до естрадного виконання. Mm-hmm. Але оскільки в нас не було тут закладів, тобто в мене не було альтернативи вибору для того, аби обрати для себе власне естрадний спів, вимушена була їхати в Київ, де вдало закінчила. Теж такі цікаві студентські роки були насичені, концерти, виступи там. Теж завжди була частою гостею на Національному радіо, Національне телебачення, тобто, ну, воно десь так затягнуло. Ну, потім склалось так життя, що стала мамою, повернулася додому для того, щоб створювати сім'ю, народила донечку, яка вже, до речі, теж доросла. Деколи так на неї дивлюся і не віриться, що це вже моя. І також співає. Любить співати, але поки що я не бачу і не чую в ній, от, власне, того такого бажання в неї є, але от природа десь голосовими даними поки що воно в неї не розвинене. Але вона любить танцювати, вона відвідує танцювальні гуртки, навіть вже й виступала, і їй це дуже подобається, така от творча робота. Ну, творчої мами і творча донечка. Так. Ну, ви сьогодні до нас завітали, щоб розповісти власне і про новий альбом, який має вийти, так? Так, назви поки що немає, тому що репертуар і пісні в процесі роботи відбувається, написання. Наразі вже є три пісні готові. До речі, дві вже прем'єри прозвучали, вони в засобах масової інформації, в інтернет-ресурсах. Доволі таки велику кількість вже переглядів і лайків отримали, це більше 20 тисяч буквально за 1.5-2 місяці. І вже буквально через тиждень я буду презентувати третю наступну пісню. Ще в процесі, звичайно, що відбувається на студії робота.
є заготовки, куди мені присилають демо-варіанти, я це прослуховую, ми все радимося, отак десь в телефонному режимі, і виходить кінцевий результат хорошої пісні. Ви знаєте, дуже так якось активно цей рік, не знаю, можливо, це тому, що от підготовка до концерту, але я теж, я і раніше колись писала і тексти, і музику. До речі, в той вік, коли їздила по конкурсам і презентувала, і виступала, як правило, завжди з авторськими піснями. А потім якось отак от відійшла від того, клопоти, сім'я і так далі. Зараз я от знову до цього, якось в мене натхнення прийшло. Я знову почала писати пісні і дуже багато пісень в цьому альбомі. І, власне, представлено буде на творчому вечорі авторського виконання і написання. Але, звичайно, що я співпрацюю з іншими авторами, композиторами і студіями звукозапису. Тобто, це пісні будуть абсолютно різні. Різні вже чому? Тому що багато людей задіяно і, відповідно, ну, кожен має свій характер, кожен має якийсь свій смак, але, звичайно, що ми приходимо до однієї думки для того, аби був хороший продукт і хороший результат. От, на даний момент я співпрацюю з Вінницькою студією звукозапису. Власне, це Володимир Гуменчук. Він також є і композитором, і поетом, гарні, тобто і на його, і музику теж ми записуємо, робимо пісні. Також паралельно ведеться робота в місті Берегові на студії «Мовкуш», де є такий Іван Бабич, прекрасний, чудовий музикант, гітарист. Теж де в супроводі у музиці, в аранжуванні соло-гітари, це, ну, власне, його виконання. От, і от в такій співпраці тексти пісень є також чудова співпраця з нашим закарпатцем, який багато років вже проживає у Празі, але він часто сюди приїжджає на рідну землю, до друзів, до знайомих, і теж пише дуже гарні тексти. Це Стефан Колочавин. Він доволі таки з відомими людьми також веде співпраці, і навіть Оксані Білозір також в його композиторстві написані пісні. Так що це все така, ну, спільна робота, яка, ну, я надіюсь, дасть хороший продукт і позитивний для людей, для слухача результат. Попри те, що ви самі розвиваєтеся і постійно пишете, записуєте композиції, ви ще встигаєте вчити інших людей музиці. Розкажіть про цю частину свого життя. Так, трошечки доводиться. Але це трошечки, це, звичайно, що дуже багато часу забирає. Скажу вам так, дівчата, коли я навчалася і, власне, десь були такі дитячі, можливо, амбіції, надії, мрії, плани, я абсолютно ніколи не задумовувалась і навіть не думала і не гадала, що я буду викладати, що я буду когось вчити, передавати якийсь досвід комусь іншому. Але, ну, ось так, мабуть, як кажуть, Боженько розставляє так, як йому це краще, йому видніше, як для нас буде краще. Вже після повернення закінчення університету, після повернення сюди в Ужгород додому з Києву, після декретної відпустки, почала, звичайно, що втягуватись, повертатись знову до пісні, до виконання, тому що десь, ну, під час декретної відпустки не було на це часу і не було бажання, тому що все було, скажімо так, для дитини і в дитині. От, і почала замислюватись над тим, що потрібно знову повертатися, потрібно от щось робити в нас тут на Закарпатті. І, власне, ну, що я могла робити? Те, що знаю сама, те, що можу передати іншим. І от виникла така ідея, оскільки, повторюсь ще раз, коли я для себе обирала, я хотіла, бо було б ближче, було б зручніше, було б дешевше, скажімо так, навчатися тут на місці. Але я не могла, тому що не було цього напрямку тут. Ну, і, власне, в мене виникла така ідея, щоб
цей напрям естрадний спів започаткувати в нас тут, в Закарпатській області, тому що, ну, скажімо, які студії, гуртки, ну, вони є по районам, так, ну, практично всюди, тому що це популярний вид мистецтва. Молодь любить співати, любить поп-музику, сучасну музику. Тобто у нас багато концертів відбувається, заходів, фестивалів, конкурсів, ярмарків. Тобто, ну, а це потребує концертної програми, потребує дітей, виконавців, які будуть приймати участь в концертах, різні колективи, ансамблі. Тому виникла така ідея для того, аби започаткувати це в нас на Закарпатті при учбовому закладі, щоб це було офіційно, ну, не якась приватна так, студія, а при учбовому закладі. Чим воно посприяло? От, добре для розвитку нашої талановитої закарпатської молоді, яку ми часто з вами всі бачимо і чуємо на різних телепроектах, шоу, які, власне, представляють наше Закарпаття, адже вони рекламують і пропагують наш край. А щодо тих проєктів, чи брали ви самі участь у них, чи пробували ті свої сили? Ви знаєте, в ті часи, коли, можливо, я би наважилася на це, тоді ще їх просто не було. Не було ні інтернет-ресурсів, не було ні караоке, так вже потім з'явилося. Тобто якось в мене так в житті склалось і попало все в такі періоди, коли в той час, коли мені це потрібно би було, так, зараз діти мають більше шансів, можливість розвиватися і себе десь показувати. Тоді цього не було. А потім, ну, знаєте, як кажуть, людина переростає оце, так? Вже чогось досягаєш, вже хай тут на місці, так, хай це не вся Україна, охоплюєш якоюсь популярністю, відомістю, хай це буде от тут у нас, але коли ти вже маєш якийсь певний рівень, ну, чогось досягаєш, то вже складно психологічно і морально людині іти от, на такі проекти, де тебе будуть там оцінювати, щось тобі говорити. От. Але хоча ми бачимо, так вже наважуються навіть вже відомі і супервідомі українські наші виконавці, теж туди йдуть і десь, можливо, з того черпають для себе рекламу. Ну, власне, я для себе цього не бачу, не потребую для своєї творчості. Ну, а далі час покаже, можливо, ще щось нове з'явиться. Так, 25 років на сцені. Чи буде цьому присвячений якийсь концерт? Звичайно, що, як я вже казала, готуємося до концерту. Поки що дати ще не визначено, немає, але обов'язково, як тільки будемо готувати вже якісь навіть рекламні файлики, афіші, це буде все в інтернет-ресурсах висвітлено, проінформовано глядача. Готується програма, а звичайно, що будуть і гості запрошені. Поки що я не буду казати, хто що. Все це буде такою інтригою і таємницею. Ну і знаєте, то ще трошечки є час, ще багато чого може змінитися. Я, власне, вже коли більш-менш буде скомплектований запис, так, альбому, вже буде напрацьовано більше пісень. Звичайно, що буду визначатись з назвою того альбому. Ну і відповідно по змісту і по суті, це от якась буде така історія, так, моя життєва і творча. Ну, 25 років – це не маленький срок. Ось такої жінки нашої закарпатської, яка любить співати. Ми бажаємо вам успіху і дякуємо дуже гарно, що завітали сьогодні до нас у студію. Можливо, щось на завершення побажаєте нашим краям? Ну, звичайно, що я хочу побажати і вам, дівчата, і всім нашим телеглядачам міцного здоров'я, в першу чергу. Ну, і десь, скажімо так, стабільності для того, аби люди були менш заклопотані якимись такими битовими проблемами і знаходили час для того, аби душею відпочивати. А людина відпочиває по-різному.
хтось на пікніки ходить, хтось там ще якимось чином. Ну і звичайно, що багато хто відпочиває музикою. Тому знаходьте час на творчість для того, аби себе душевно, емоційно збагачувати власне позитивними і хорошими емоціями, відвідуючи концерти різних артистів і колективів. Ну і звичайно, що всього всім найкращого. Все гарно, дякуємо вам за розмову. Неодноразово ще сподіваємось зустрітися. А ми рухаємося далі і вже з наступною рубрикою чекаємо на наших телеглядачів.